Батьки, якщо вам подобається наш проект, підпишіться та підтримуйте нас. Інформація у описі під відео. Дякуємо! Царівна жаба. Десь не десь у якимсь царстві жив собі цар та цариця. А в них три сини, як соколи. От дійшли вже ті сини літ, час їм женитися. Цар покликав синів та й каже: «Сини мої, соколи мої, дійшли ви літ, час вам уже подружжя шукати. Забирайте ж, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідні, пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому й молоду брати». От вони повиходили, понатягали луки та й нумо стріляти. Старший стрельнув, загула стріла попід небесами, та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час по саду походжала, підняла стрілу, любується. Прийшла до батька, хвалиться: «Яку я, таточку, гарну стрілу знайшла! Не віддавай же її нікому, — каже цар. — Хіба тільки тому віддай, хто тебе за дружину візьме». Коли так, через деякий час приїздить старший царенко, просить у неї стрілу. «Не дам, — каже, — цієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме». «Я, — каже царенко, — візьму». Середущий царенко стрельнув. Звилася стріла нижче від хмари, вище від лісу, та й упала у князівський двір. Князівна в той час на рундучку сиділа. Побачила, підняла стрілу і понесла до батька. «Яку я, таточку, гарну стрілу знайшла! Не віддавай же її нікому, — каже князь. — Тільки віддай тому, хто тебе за дружину візьме». От приїздить і другий царенко, середущий. Просить стрілу. Вона відказала так, як і та. І цей каже: «Я тебе візьму». Приходиться найменшому стріляти. Іван Царенко як стрельне, загула стріла ні високо, ні низько, вище хат, й упала ні далеко, ні близько, коло села в болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілу. Приходить Іван Царенко, просить: «Верни мою стрілу». «Не дам я, — каже жаба, — цієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме». Іван Царенко подумав, як би то його зелену жабу за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився і пішов додому плачучи. От уже їм час до батька йти, казати, хто яку собі молоду знайшов. Ті два, старший і середущий, такі раді, що й не сказати. А Іван Царенко іде та й плаче. Батько питає в них: «Ну, розкажіть же, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток понаходили?» От старший каже: «Я, татку, знайшов царівну». Середущий: «Я князівну». А Іван Царенко стоїть та й слова не вимовить. Так плаче. «А ти чого, Іване Царенко, плачеш?» «Як же, — каже, — мені не плакати, що у братів жінки як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати. Чи вона мені рівна?» «Бери, — каже цар. — Така вже видно твоя доля».
От і поодружувалися царенки. Старший узяв царівну, середущий князівну, а Іван Царенко зелену жабу з болота. Якось загадав цар своїм синам, щоб у такий і в такий то день були до нього з жінками на бенкет. Старші брати радіють, а Іван Царенко йде додому та й плаче. Жаба вилізла назустріч, питає: «Іване Царенку, чого ти плачеш?» «Як же мені не плакати? Батько загадав нам із жінками на бенкет приїхати. Як же я тебе повезу?» «Не журись», каже жаба. «Іване Царенку, їдь попереду сам. А як стане дощик накрапати, то знай, що твоя жінка дощовою росою вмивається. А як блискавка заблискає, то твоя жінка в дорозі вбрання вбирається. А як грім загремить, то вже їде». Іван Царенко убрався, сів і поїхав. Приїздить, аж старші брати зі своїми жінками вже там. Самі повбирані гарно, а жінки у золоті, в оксамиті, у намистах дуже дорогих. Брати почали з нього сміятися. «Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти б її хоч у хустку зав'язав та привіз». «Не смійтесь, потім приїде». Коли це як зашумить, як загримотить грім, аж палац затрусився. А Царенко й каже: «Оце ж вже моя голубонька їде». Вийшла вона з повозу, аж поторопіли всі. Така гарна! От посідали обідати. Та вона оце шматочок у рот, шматочок у рукав. Ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї, та й собі так. Ото пообідали, вийшли в двір. Почали музики грати. Цар став запрошувати в танець. Ті невістки не хочуть. А вона, як пішла у танець, як почала танцювати, легко і гарно. А це махнула правим рукавцем, став сад. У тому саду стовп, і по тому стовпу кіт ходить. До гори йде, пісні співає, а донизу йде, казки каже. Далі махнула лівим рукавцем, у тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються з того дива. От потанцювала вона, сіла спочивати. А ті невістки пішли у танець. Танцюють, та як махнули правим рукавцем, кістки вилетіли та просто цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризкували. «Годі, годі! Ви мені очі повибиваєте!» А Іван Царенко дивиться на жінку та й собі дивується. Як таки з такої зеленої жаби та зробилась така гарна молодичка, що й очей не відірвеш? Далі сказав дати собі коня. Махнув додому довідатися, де ж вона все те понабирала. Приїздить, пішов у світлицю, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий тулубець. У грубі топилося, він той тулубець у вогонь, тільки димок пішов. Він тоді знову вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, а перед світом пороз'їжджалися. І Іван Царенко з жінкою.
приїздять додому, вона ввійшла в світлицю, огляділася, аж кожушка й нема. Шукала, шукала. Чи ти, Іване Царенку, не бачив моєї одежі? Якої? Тут? Каже. Я кожушок скинула. Я? Каже Іван Царенко. Спалив його. Ох, що ж ти наробив мені, Іване? Якби ти не займав, то я б вічно була твоя. А тепер доведеться нам розлучитися, може, й навік. Плакала, плакала, кривавими слізьми плакала. А далі... Прощавай, шукай мене в 30-тім царстві, у баби Яги костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею. Вікно було відчинене і полинула. Довго Іван Царенко побивався за жінкою. Довго плакав гірко, розпитувався, що йому робити. А ніхто нічого не радив. От він узяв лучок срібний, набрав у торбину хліба, гарбуз повчепив на плече і пішов шукати. Іде та йде, коли зустрічає його дід і питає: «Здоров, Іване Царенку, куди це ти путь держиш?» «Іду, дідусю, шукати своєї жінки. Вона десь у 30-тім царстві у баби Яги костяної ноги. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе?» «Чому не знати? Знаю. Коли тобі треба, то от тобі клубочок. Пусти його. Куди він буде котитися, туди й ти за ним іди. Саме дійдеш аж до баби Яги костяної ноги». Іван Царенко подякував дідові. Узяв, пустив. Клубочок покотився, а він пішов за ним. Іде та іде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Він наложив мідну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти, а ведмідь йому й каже: «Іване Царенку, не вбивай мене, я тобі у великій пригоді стану». Він пожалів його. Іде та й іде, аж бачить, на березі лежить щука, без води пропадає на сонці. Він хотів її з'їсти, а вона: «Іване Царенку, не їж мене, кинь лучче в море, я тобі у великій пригоді стану». Він вкинув її у море, пішов далі. От і зайшов уже аж у 30-те царство. Аж стоїть хатка на курячій ніжці. Він увійшов у ту хатку, а на печі лежить баба Яга, костяна нога. «Здорово, Іване Царенку, кого шукаєш?» «Шукаю свою жінку любу, жабу зелену». «Знаю, знаю. Скажу я тобі, що вона у мого братика за наймичку служить. Там на морі є острів, там його палац. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти як її побачиш, то хапай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись». Пішов Іван Царенко. Іде та йде, дійшов до моря, глянув, а де той острів, хто його зна? Аж ось випливає щука і каже: «Не журись, Іване Царенку, я тобі допоможу». Ударила хвостом об воду, і став такий міст, що й у царя нема такого. Іван Царенко пішов тим мостом та й дійшов аж на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що ні пройти.
Іван Царенко ходить попід тим лісом та й плаче. А тут уже й хліба не стало. От він сів та й зажурився. Коли це біжить заєць? Тут де-не-де взявся сокіл. Ударив зайця, убив. Іван Царенко взяв того зайця, розвів вогонь деревом об дерево, спік його та й з'їв. От наївся та й став думати, як це до палацу йому добратись. Знову ходить попід лісом. Ходив, ходив, коли іде ведмідь. Здоров, Іване Царенко. Чого ти тут ходиш? Хочу, каже, як-небудь у палац дістатись. Я тобі допоможу. Як узяв, то відмідь все трощити, проламав стежку аж до палацу. Пішов Іван Царенко. От пішов він тією стежиною, аж серед лісу така гарна долина, а на тій долині скляний палац стоїть. Він туди пішов. Відчинив одні двері, залізні. Нема нікого. Відчинив другі, срібні. І там нема нікого. Як відчинив треті, золоті, аж там, за золотими дверима, сидить його жінка. Як побачила Івана Царенка, так і впала йому на шию. Ти ж мій голубе сизий, як я за тобою скучила. Якби ще трохи, може б, ти мене більше й не побачив ніколи. Аж плаче з радощів, а він то вже не знає, чи на цім, чи на тім світі. Обнялись, гарненько поцілувались. Вона знову перекинулась з зозулею, взяла його під крило і полетіли. От прилетіли у його царство, вона перекинулась знов людиною і каже: «Це мій батенько мене прокляв і зміюці віддав аж на 3 роки на послуги, а тепер уже я свою покуту відбула». Прийшли додому та й стали гарно собі жити.